Ягуар. Тварина, звісно, дуже норовлива. Та ми до нашого зоопарку. Стати посеред виїзду з паркінгу. Чом би ні? І ще унікали, які не пильнують за розміткою. Погортайте брошурку з ПДР. Там є розгадка, що таке горизонтальні стрілки. І як дієво відбити бажання перебігайлам проскакувати через перехід на червоне. І ще раз. Страшно? Не порушуйте. Червоний стій, зелений йди. Все просто. Це стосується і водіїв-пролітайлів. А це вже кільце на Липинського Чорновола. Нічого дивного не помічаєте? Рядність, панове. Рядність. Пильнуйте за знаками. З лівого ряду по колу наліво, з правого лише прямо. Це що за Шанхай посеред Львова? Може б хтось з перевіряльників вгамував апетити власника крамниці на Коперника? Ну і бляхареві не завадила б профілактика. Трах-бах і став. А що, на переході не можна? Можливо, думав, ніхто не помітить, як він легенько проскочить. Та наші агенти все бачать. Пустіть, обговорюйте і голосуйте за своїх героїв парковки на нашій інтерактивній сторінці у Facebook Рагулаєв. Ставайте також і нашими фоловерами в Instagram. Ви знімаєте, ми показуємо.